Дніпровський шпажист Богдан Нікішин крокує до своєї вже четвертої олімпіади. Днями він здобув золоту медаль на всеукраїнському турнірі у Києві. Богдан переміг усіх своїх суперників за сумою балів. Турнір найсильніших фехтувальників України став черговим етапом до останнього відбіркового виступу за олімпійську ліцензію. Богдан Нікішин сьогодні у студії відкритого розповість, як готується до підкорення олімпійських висот та які цілі перед собою ставить. Вітаю вас. Здравствуйте. Дякую, що завітали у таку зимну погоду до нас сьогодні. Розкажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, то перемога у всеукраїнському турнірі у Києві для вас була дуже важливою. Що далі? Які ще треба зробити кроки на шляху до Олімпіади у Токіо? І що буде найскладніше на цьому шляху? Почему это было важно? Потому что это был первый старт за последние 4 месяца. С апреля месяца не было ни одних соревнований. Ну, как мы знаем, по каким, естественно, причинам. Поэтому было важно очень выступить на этих соревнованиях и увидеть, какой ты находишься в форме. Как показал результат, что мы движемся в правильном направлении и набираем форму. Что касается Олимпийских игр, то фехтование – один из видов спорта, который остался в подвешенном состоянии. У нас не прошел последний заключительный этап Кубка мира, который после которого будут определены лицензии на Олимпийские игры в Токио. На сегодняшний момент уже определены сроки, когда этот турнир будет проходить. Он будет проходить в марте в месяце, он будет проходить в Казани. После этого турнира будут разыграны уже окончательные лицензии. Мы к этому турниру готовимся. Сейчас проходят учебно-тренировочные сборы на Олимпийской базе в Конча-Заспе. Затем будет еще один украинский старт. И после этого опять учебно-тренировочный сбор, и после которого в марте месяце мы будем выдвигаться в Казань. И очень надеюсь, что мы там сможем, не только я, а вся наша команда сможет показать достойное фехтование. Мы все-таки завоюем лицензии для участия на Олимпийских играх в Токио. У вас за плечима вже три олімпіади в Афінах, в Пекіні, Ріо. Щоразу ви під час олімпіад покращували свої результати. Цього разу як готуватиметеся і кого вважаєте своїм головним суперником? На Олімпійських іграх всього будуть виступати 8 команд зі всього світу, і кожна команда сильна. Там слабких команд немає. Ми по итогам целого года, по итогам этапов Кубка мира отбираемся на Олимпиаду, и 8 команд по рейтингу, это самые сильные команды в мире, с любой командой будет фехтовать очень сложно, поэтому надо быть готовым. Осталось немного времени до последнего этапа Кубка мира, до марта месяца, это 20 числа, конец марта месяца, и потом после этого турнира мы уже будем непосредственно готовиться к каждой команде. Останній рік для багатьох спортсменів став випробуванням, бо були обмеження карантинні, і це внесло певні зміни і в графік тренувань, і в графік змагань. Як особисто ви пристосовувалися до цих обмежень, як тренувалися? Постоянно себя держать в форме и при этом не выступать на соревнованиях ни украинского, ни международного уровня очень сложно. Ну, вот сегодня провели старт, наш старт провели, планируется еще один старт, планируется отборочный этап в марте месяце, поэтому я очень надеюсь, что сейчас какое-то движение уже начнется и спорт понемногу начнет приходить в привычное свое состояние. У 2018 році, наскільки мені відомо, то ви вперше у кар'єрі очолили рейтинг шпажистів Міжнародної федерації фехтування. Розкажіть, хто зараз лідирує у цьому рейтингу, які у вас позиції, що це дає спортсменам? На сьогодні перше місце світового рейтингу принадлежить спортсмену з Росії. Я сьогодні займаю 12-ту позицію, але нет стремления быть высоко в рейтинге, есть стремление выступать на международных соревнованиях и завоевывать там медали, прославлять нашу страну. Вас багато хто називає головним мушкетером країни. Це вас підбадьорює, надихає на нові звершення, досягнення? Приятно, я много лет занимал, сейчас я не занимаю, кстати, первую позицию украинского рейтинга, поэтому, наверное, так меня называют. Просто стараюсь на каждых соревнованиях приезжать, выходить и показывать то фехтование, на которое я способен. Дякую вам, что до нас сегодня завітали.
Про шлях до чергової четвертої Олімпіади у Токіо та про підкорення нових спортивних висот розповів український фехтувальник-олімпієць Богдан Нікішин.